перед змаганнями трохи хвилювався, бо якби я гірше виступив, то вже був би не перший, а другий. Переможця дитячої ліги з фехтування визначали після 8 етапів змагань. Фінальний відбувся в Києві. На перемогу в завершальному турнірі ліги претендували 16 учасників. Кожен із них провів 15 боїв. А це, кажуть тренери, справжнє випробування для спортсмена. Треба мати високу фізичну форму, тому що діти проводять 15 боїв між собою. Ну, і це досить важко, тому що це і фізично важко, і психологічно важко. Звання чемпіона Даніїл Мазур здобув і у відкритих дитячих змаганнях з фехтування на шпагах в сезоні 2015-2016 в Угорщині. Там конкуренцію хмельничанину склали більше сотні спортсменів з різних країн світу. Талановитий хлопець не лише у фехтуванні. У вільний час йому подобається фотографувати. І хоча робить це не часто, але вдало. Я не дуже часто фотографую, але на змаганнях один раз мама дала фотоапарат, я почав ходити фотографувати. І вийшло декілька гарних знімків. Кілька таких знімків Даніїла батьки відправили на цьогорічний всеукраїнський конкурс спортивної фотографії. У результаті хлопець посів друге місце серед дітей-фотографів. На призовому знімку зображена сестра Даніїла – Єва під час змагань. Вона також фехтувальниця і цього року відзначилася на всеукраїнських змаганнях. У десятку кращих в дитячій лізі увійшли й інші наші мушкетери. Єва Мазур так само перша, вона вже другий раз, у 2014 році вона виграла таку лігу. В цьому виграла. Потім є в нас такий хлопчина Манжай Михайло, він посів друге місце серед дітей младшої вікової категорії. Потім в нас є Мельник Артем, який зайняв четверте місце серед малих дітей. Потім є Бондар Ярослав, який восьмий, є Мельник Віктор, який десятий. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.